Самі будемо гадати, коли її буде великий. Збірна музикантів з усієї України зібралася для того, щоб спробувати грати на весіллі. Йдуть приготування. Це все відбувається на Закарпатті, мальовничому куточку нашої країни. Друзі з Білорусі споглядають, що ці веселі українці, як у них, яке у них веселе життя. Доброго дня! Вітання із Закарпаття. Знаходимося біля містечка Мукачеве, що на Закарпатті. Маємо нагоду грати і співати на природі. Тут взагалі дуже гарна місцевість. Півники співають, а ми їм підіграємо. Річка протікає. І різні такі пташки тут ходять, літають, що навіть ми їх назви не знаємо. Приємно побути на природі, відчути, можливо, такий ефект раю, за яким людина заскучилася. А для музикантів це особлива обстановка, тому що вони хочуть наспіватися, награтися, тому що нас чекає сьогодні весілля. Слава Богу. Прибули хто звідки? Хто з Буковини, хто з Білорусі, хто з Києва, з Черкас і з усіх усюд. Така збірна України музична. Слава Богу за такі можливості. Сьогодні 2 вересня 2017 року. Thank you.
Ну що ж, нарешті вже і ті ради, кого ми зібралися. Вони годі, ми їх дочекались, але ми маємо запросити на цю урочисту подію того, заради якого створений Всесвіт, хто сам створив все ради самого себе. Це наш Господь Ісус Христос. Без Нього не тільки не можна нічого робити, але і те, що ми робимо, воно не буде мати успіху, благословіння. Тому я найперше запрошую всіх вас до молитви. Ми схилимо голови наші. І найперше подякуємо Богу, що Він подарував таку прекрасну можливість. Записано, що шлюб – це взаємні, на добрій згоді союз чоловіка і жінки, то на сьогоднішній день пропонується, згідно цієї гендерної політики, переписати і написати. Кожен має право на шлюб. Не вказується ні чоловік, ні жінка. Чому? Тому що згідно цієї політики дитина не повинна знати і вирішувати, вона дівчинка чи хлопчик. Виросте, тоді вона сама вибере. І це не смішно, тому що у країнах Європи це, на превеликий жаль, самого маличку вже навчають. І в нас в Україні всіма правдами чи неправдами намагаються так само прийняти закони і нав'язати цю політику. І це добре, що ми з вами сьогодні кажемо, це молодий і молода, а не родитель А і Б. Тобі любить тебе все своє життя, будь вірним тобі все своє життя, робить тобі добро і не таїть зла на тебе, і прощать, якщо потрібно буде, і виходить тобі на зустріч, і прикладує всі зусилля, щоб цінувати тебе, щоб дорожити тобою. І я хочу, щоб справді ми на протязі нашого життя ставали все більш щасливішими. І справді зустрілись з тим, хто віддав своє життя за нас. І щоб ми, і коли Бог дасть нам наших діток, щоб ми всі разом були на весіллі нашого Господа Ісуса Христа. І Бог благословить нас в цьому. Я дякую тобі, Господь. Я знаю, вона молилася, ми всі молилися, і ми чекали цього. Нехай цей вибір
буде від Тебе, Господь. Я Тебе прошу, благослови їх. Благослови їхнє сімейне життя, щоб Ти був головним у їхній сім'ї, Ісус. Щоб вони вставали і лягали з Тобою, мій Господь. Щоб вони були вірними Тобі до кінця своїх днів. Просимо, благослови їх, Господи, життя непросте, воно приносить багато труднощів, а для християн багато випробувань, протистояння, але Ти обіцяв дати силу, Ти обіцяв бути захистом, хай вони завжди шукають Тобі силу, поміч, захист, хай вони будуть склоняні Тобі, щоб Ти оберігав їх у всьому. Молю, Господи, щоб Ти благословив їх дітками, щоб вони, маючи ці дарунки від Тебе, зростили їх для Тебе, Господи, щоб вони з дитинства були для них прикладом, як треба вірити, як треба служити Богу, щоб вони передали свою віру і любов до Тебе їм, і виховані, і підготовлені насліддя, благословенне для Бога, щоб і ті навчилися ходити дорогами Твоїми. Вони будуть такою сім'єю, від життя і служіння, і доброти оточуючих будуть задоволені всі, не тільки церква, а люди навколо будуть бачити, і побачать, що це справді християнська сім'я. Господи, те, що вони пообіцяли, хай вони не забувають, хай їхня любов примножується один до одного, хай вони будуть ревними в служіння Тобі, Господь, у церкві, і хай їхня сім'я не стане завадою того, щоб бути активними служителями церкви. Господи, благослови, щоб вони надалі служили Тобі, отримавши подарунок один одного ще більше, з великою заохотою вони прославляли Тебе. Господи, я молю, благослови батьків. Це поєднується дві родини. Добрим відношенням до батьків одної сторони, другої, з прийняттям, розумінням, тому що вони зобов'язані батькам, які їх родили, які їх зростили, які так багато вклали в них. Хай вони віддячуються за батьків добрими словами і ділами. Благослови їх, Господи, ми просимо земними, небесними благословіннями, будь їм щитом і охороною у всіх дорогах, але найбільше веди їх дорогами Твоїми, бо там безпека, там мир, там благословіння. І ті благословіння, які Ти пообіцяв для дітей Твоїх, те, що Ти пообіцяв бути з ними кожен день і довести їх до вічності, хай виконуються, хай вони прийдуть на них, в їхнє життя, в їхню сім'ю. Ми смиренно просимо і дякуємо, і благословляємо до ім'я Твоє, і благословляємо Твоє велике святе ім'я, Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. У мене на всі шлюби є одне привітання, одне благословення. Я його ніколи не міняю. Ніколи не міняю. І я рахую, що це саме правильне в розумінні того, яким має бути щасливий шлюб, побажання. Я одного разу прочитав таку фразу. Щастя в шлюбі не шукають, його туди приносять. Ви зрозуміли, що це таке? Всі думають, що шлюб – це коробочка така, прийшов, і я достаю звідти все собі, щасливий, щасливий. А хто туди положить? Ти положиш ту коробочку те, від чого буде щасливий чоловік. А ти положиш ту коробочку те, від чого буде щаслива жінка. Тому ось це таке побажання. Щастя в шлюбі не шукають, його туди приносять. Вона своїм благочестям, життям, любов'ю, добротою, а ти своїм. Хай це буде для вас побажанням. Для щастя вашої сім'ї. А всі гості, дорогенькі, всіх чекаємо там перед входом, там, де є фотозона. Музика.